Вітаю усіх. Сьогодні у мене в гостях знову Марія Воробець і Анатолій Кондратєв. Ми продовжимо нашу серію програм. Розпочнемо з запитання Олександри Гришиної. Зе більш просвітлений і духовний, як по? Невже? А як же тоді ко? Тобто це запитання до нашої програми «Ядро», в якому ми розглядали поточну ситуацію минулої осені з Марією. І там обговорив переможців виборів. Я думаю, що під «зе» всі розуміють, під «по» теж всі розуміють, про кого йдеться. А «ко», я так розумію, що це, мабуть, Коломойський. Чи може про мене, я не знаю. Так. Коломойський. Може про мене? Ні. Ну, там очевидно про кого. Там очевидно про кого. Серед політиків просвітлених людей нема. Ну, поки що у світі нема чистих, ну, духовних людей серед політичного... Буває дуже рідко. У нас був Чорновіл. Це людина, котра дійсно вела і вірно мислила. Більше там не було за кого і так далі. Інша справа, коли ми розмовляли про ці вибори, про те, що серед двох людей, хто має яку картину енергетичну, хто може змінитися і змінити щось, і хто, ну, вже кому... Змінитися самому. Спочатку, щоб змінити щось, потрібно змінитися самому. Правильно? І тому на ментальному рівні і так далі, картина двох, був вибір серед двох. До речі, ми знімали, пам'ятаєте, троє якраз зустрічалися передачу, вибір, як, Анатолій, це називався вибір? Вибір між... Тобто, сортами, ну, не було сортами, да. Між сортами... Так, і було серед кого вибирати взагалі? Лайна, ну, лайно, да, між сортами лайна. До речі, мені сьогодні таке прив'язання прийшло, я переб'ю трохи не в тему, стосовно християнства, так? Ну, якби я не проти цього всього, але от людей весь час переконують стосовно того, що приложившись до трупа, можна зцілитися. Це те ж саме, що вимазавшись в лайні, ти покращиш запах свого тіла. Нормально? Ну, щось таке. І тому, скажімо, мова велася про те, що був варіант цій людині, по-перше, в нього було натхнення, він думав, що він обдурить всіх, він не знав, на що він йде, цей хлопець, цей президент. Він думав, що він обдурить і ко, і мо, і зо, і так далі. А в результаті це нереально в сьогоднішній системі. І тому, якби, ми бачимо, що наслідки, але народ прозріває, відкриваючи любе питання про землю, про те, про вони бачать реальну картину, лише бо вони усвідомлювали, до чого це веде і як з цим працювати. Оце єдине. Це треба людям рухатись. Тому що, от чому я сказала, що для того, щоб змінити систему, треба бути президентові не сильному, а слабкому. Тому що ті сильні президенти, які були в лапках, вони тримали ту систему олігархічну міцно. І за неї стояли горою. Зараз картина, ми бачимо, ну, немало краще, тому що все пов'язано за роки. Все зв'язано, все пов'язано. Розрушити оце все, ці вузли практично в цій системі. Її треба не то, що змінювати, її нереально змінити. Її треба викорінювати в систему. А, до речі, така ситуація. Сьогодні начебто є інформація, що Кім Чен Ін вже все. Я маю на увазі те, що, бачите, я говорю, хто нам мішає, тот нам і поможе, в відомому фільмі сказали актори. І тому якраз зараз дуже актуально, це допомагає цю систему змінити, того, що ті люди, ті клани так довго сидять, що їх вже не можна зрушити з місця. Все на зміни йде, на очищення. Ну, можна мені два слова з цього приводу? Справа в тому, що я вже говорив про це, я хочу повторитись. Думаю, що наші люди... Наші глядачі мають закарбувати в себе в голові. Тільки стрес може змінити ситуацію. Я даю приклад. 45-й рік в Німеччині. Саме стрес. Німеччина процвітала і економічно, і політично, і просто процвітала. Вона найпотужнішою країною в Європі. Але що з нею сталося після того, як її завоювали... завоювала Радянський Союз плюс Америка і Англія? Що з нею сталося? Такий потужний був стрес, що Німеччина знов стала найпотужнішою, але докорінно поміняла свою ідеологію. Тому я думаю, що сьогоднішній ковід, потім за ковідом буде йти явно проблема економічна,
Це однозначно, і всі так говорять. Я не є пророк, але це зрозуміло. Оцей стрес також має поміняти наше суспільство в Україні. І я гадаю, що має суспільство помінятись в кращу сторону. Ну, ви подивіться, що витворяють ці юдохристи. Вони пруть до Московської церкви, коли оголошено справді серйозна ситуація з цим вірусом. Ні, от немає розуму і все. Значить, кому потрібні нерозумні люди? Так, да, це жорстко, вибачте, це жорстко, але це справедливо. Не потрібні нікому ці ідіоти. Так, зрозуміло. Ну і ще, якщо вже так говорити, був колись такий прикольний фільм американський, комічний. І там один з героїв, він був адмірал, але у нього там пластина в голові стояла. Він командував великим авіаносцем. Авіаносець, щоб ви розуміли, це така штука, як дев'ятиповерховий великий будинок. На ньому там 20 літаків, 30 вертольотів стоять, кілька тисяч людей, екіпаж. І от він стоїть на палубі і здуває з нього кепку цю, як його там, фуражку. І він каже, розверніть авіаносець, коротше, пойдемо заберемо цю фуражку. Як, ну, ви ж зрозуміли, що держава набагато більше, чим авіаносець, і розвернути її так, і забрати фуражку неможливо просто. Цей авіаносець, він тиждень набирає ход, щоб кудись там іти в якусь сторону, поки він розженеться. Як його можна розвернутися, щоб якусь фуражку підібрати? Де за тиждень та фуражка буде знаходитись? Розумієте, так? І точно так і держава. Того вимагати неможливого – це якби плавати в якихось ілюзіях. І треба реально оцінювати обстановку, і от що ми ці бачимо, зміни, що оці всі вскрилися, наші, так би мовити, політики, які крадуть одне одного, замовляють вбивства, і те, що вони там зміняться. Оці, наприклад, нові обличчя на митниці нашій, там нові обличчя в інших, ви бачите, що робить оці допомога американська. Ми зараз бачимо і в Америці та ж сама ситуація з політичною елітою, так званою, які погрязли в педофілії, в розвраті, наркоті, сатанізмі якомусь, розумієте? І цього ви всього б не побачили без цього стресу і без цих змін, які сталися завдяки все-таки тому ж самому ЗЕ. А ви б знаходилися далі в стабільній ситуації, і вас би вали, так. Вас би варили, як ту жабу, нас би всіх варили, поступово підвищуючи температуру, аж поки вже не зварився би саме біологічна тієї жаби. Так. Того, згідно, абсолютно. Того зміни на позитивне явно, що є. Але давайте перейдемо до наступного запитання, яке більш стосується не цього матеріального плану. До речі, про ту ж саму кризу. Про ту саму кризу, уже ви знаєте, що вчора нафта упала до мінусових значень. Да? Тобто, ну, це такий біржовий термін взагалі, але зараз доплачують за те, щоб її забрали. Розумієте? Ви повинні забрати її, бо ну, не купити, а вам доплатять, якщо ви заберете. Розумієте? Ну, там доволі складно пояснити, чого так виходить, як це так може бути, але ситуація, що це свідчить про крах біржової системи, фінансової системи. Це зараз якби система вийшла з балансу і працює в рознос. Знаєте, як от один поршень в автомобілі поламався, і він просто болтається і не в такт уже, і двигун глохне. І от ми зараз це спостерігаємо. Але якби є нові двигуни на підхваті, і я думаю, що ми їх скоро побачимо, бо любе місце ніколи порожнім не буває. Це один із законів Всесвіту. Розумієте? Головних. Якщо щось зникає, то щось з'являється завжди. Але перейдемо до наших духовних запитань. Нам тут пише наша постійна дописувачка Ліна, що ще в молоді роки мені було дано родове завдання на все життя. Впродовж життя пам'ятала це завдання як наказ, що давало мені сили долати всі труднощі, виконувати програму. Тепер після пройденого можна все аналізувати відсторонено. Як людина відпрацювала належне, то доля починає допомагати людині, підтримує її на духовному шляху. Виходячи із сказаного у передачі, хотілося б знати, як можна допомогти родині стати на шлях духовного розвитку. Ну, це мені нагадує таку ситуацію, коли в відомому творі літературному Джерома Каджерома, коли людина прочитала медичну енциклопедію, вона знайшла в себе там один із героїв усі болячки, крім запалення яєчників там, так? А то все буквально знайшов. Тобто ви дивитеся і все на себе проєктуєте, але у кожного життя ідеальне. Ми вчора Марія якраз в програмі розказала, як вона відпрацювала там решту і працює над цим. Ну, дивіться, спочатку треба відпрацювати своє, а не родове. Своє. І ставить на свій план, на передній план відпрацювання свого. Допоможи спочатку собі, а потім ти зможеш допомогти комусь. Якщо в тебе нема чого дати, що ти можеш дати взагалі? Розумієте? Тобто, якщо ви вже все відпрацювали, то, як Кондратів сказав, все, возносимося на інші планети. Вчора буквально ми це обговорювали. Тут працювати і працювати, працювати і працювати. Вашим Богом є ваша карма, казав
Вімалананда. Тому відпрацюємо свої кармічні борги, а їх завжди ну, дуже багато, дуже багато. Якщо ти відпрацюєш свої кармічні борги, то світ навколо тебе зміниться, навіть без твого втручання, тому що ти будеш випромінювати зовсім інші енергії. Ти зовсім буде, це зовсім буде інший світ навколо тебе. Тому працюємо над собою. Зміни себе, і світ навколо тебе зміниться. Дякую. А то, що людина говорить, що вона вже все відпрацювала, я, наприклад, знаю, що я нічого не знаю ще. Так, от пан Кондратів вже досяг всіх вершин, йому пора вже все. Да? Але він теж каже, що тільки на передню сходинку побачив, і ще така велика драбина до неба стоїть, до вершень і досліджень. А якщо людина вважає, що вона вже все відпрацювала, ну це признак того, що его працює в цій людині дуже сильно. Так. Так, так. Ну, ще два слова так скажу, що все ж таки так воно і є в плані тому, що все відбувається так, як треба. І тому зараз зміни відбуваються все ж. Все ж таки зміни відбуваються на краще і в політичній системі, яка рушиться, і тому це краще. Це вже краще. І те, що коронавірус, ніби здається, що це жахлива ситуація для людей, але це така, ну, виходить, очистка, тому що в рівновазі і в усвідомленні, і в доброму ставленні до світу людині не загрожує, по крайній мірі, важко захворіти цією хворобою. І тому не треба нічого боятися, тому що страх він робить своє, страх вибиває з рівноваги і так далі, але процес зміни людської людського сприйняття, процес він відбувається. І крутиться у нас це на фізичному тілі. Вже багато вчених на біологічному тілі можна доказати. Вже багато вчених щось нове повідкривали. Те, що людська клітина змінюється, ДНК змінюється, вже щось понаходили. Вже доказів дуже багато. Так що будьмо оптимістами. І лише в такому оптимістичному і в радісному стані ми зможемо багато. Тобто, працюємо над собою. Запитання від Ліни. Можна сказати, що рід – це ланцюг втілень, по яких передається карма. З цієї точки зору, що відбувається в випадку втрати родини в дитинстві і в подальшому житті, або в будинку, або в іншій сім'ї. Зараз у зоні війни на Сході у багатьох дітей долі складаються таким чином. Також хотілося б знати питання карми у зв'язку з цією війною на рівні України. Марії першій, жінці першої. Дякую. Справа в тому, що ні, це не ланцюг. Ми говорили про те місце в свідомості людській, звідки людина якби втілюється в біологічне тіло. Тому родове я це означає ну, та сфера, скажімо, сутнісна сфера наша, через яку ми стаємо там. Білошкірими, там, з такими поглядами, відношеннями на світ і так далі. Це зовсім трошки інше. Це не ланцюг. Ланцюг у родовому дереві – це інше, тому що ви маєте своїх дідів, прадідів і так далі, і ви маєте своє родове дерево. Це до родового я не відноситься, не має відношення. Тому що поняття родове я, воно вище від родового дерева. В родовому дереві можуть бути різні гілки, так. А в сутнісному я може бути тільки одне родове. Ну, тобто це одне родове я. Тому це відношення одне до одного немає. Але картина в Україні, ну ми знаємо, вчора, до речі, говорили і Анатолій Кондратів, і Анатолій Коноваленко, що, на жаль, дуже багато втілилось, і Анатолій Кондратів доповнить. Зараз втілених різних сутностей на землі, і тому така якась мішанина виходить. Звичайно, що для абсолюту нема різниці, тому що в кожному
кожному обличчі світить світло духовне. І нема поганих людей, нема хороших, ну, тобто нема оцього плюс-мінус насправді. Є тільки те, що людина відійшла від себе дуже далеко, від духовності своєї, а є та, що просто щитує, от в неї відкритий той сприйняття, розум, і вона щитує все добре напряму. І тому їй от виходить бути більш духовним. От. І так, треба розвиватися, треба пізнавати себе і так далі. Добре сказала якраз Марія, а я підтверджу це старовинним російським орійським постулатом, вже орійським постулатом, який говорить: немає друзів, немає ворогів, є учителі один одному. Немає друзів, немає ворогів, є учителі. Кожен приходить вирішувати своє завдання. Так. Має родове я, котре прив'язує до певної генетичної оболонки. Ну, є сутнісне я, котре незалежно ні від чого, і є причинне тіло, котре ми напрацьовуємо самі у своїх втіленнях. І треба так само таке причинне кармічне тіло напрацьовує і нація, і рід, і нація, і ясно, що треба відпрацьовувати. Так, наша нація напрацювала певне кармічний борг, скажімо так, це борги, і його треба відпрацювати обов'язково. Єдине, що при цьому, я казав, кажу і буду казати, треба прийняти, зрозуміти і усвідомити це. Тому що це не горе, це не щастя, це шлях, який ми маємо пройти. Однозначно. І нічого не треба придумувати. Розумієте? І єдине, що так, треба людям пояснювати, що це той шлях, який ми маємо пройти. Тобто, в тому числі і ця зараза, вибачайте за таке слово, в тому числі і це зараза, також. І розумієте, і нікуди від цього не дінеться. Ми маємо це пройти, ми самі це напрацювали. Розумієте, ми самі, ніхто за нас цього не зробив. Все ми творимо самі. Ніякий Бог, ніякий чорт, ніякий не знаю хто це не творить. Все робимо ми самі. І тому, зробивши, треба відпрацьовувати. Але, пам'ятаєте, якийсь там китайський мудрець сказав, що це велике щастя жити в такі часи, в часи перетворення. Тому що ми бачимо тут постійні зміни зараз. Так, негативні, позитивні, різні. Але ми бачимо настільки багато цих змін, що просто диву дається. При цьому треба включити мозок, аналізувати ці зміни. І знайти себе в цих змінах. Знайти себе. От це так, і все від нашого, абсолютно все від нашого вибору, що хвилинно, тут і зараз. Все від нашого вибору. Кому ви служите? Це дуже велика справа. Усвідомлювати, що ви несете, кому ви служите, в якій вібрації ви живете. Що ви вибираєте? Що ви несете не тільки на собі, а й що й несем в нашій мові. Що ви несете, кажуть. Да, що ти не... да, і справді ви чуєте, що несуть. Як можна було... Ти мерзотники попи, дивіться, запросили московський пархат до себе, притягли людей, тупих людей, ясно. Самі лягли в лікарню, але ж вони лягли в вибрані бокси, для них віп-палати зробили. А тим людям які віп-палати? На тим людям навіть не вистачає тестів для того, щоб протестувати, який у них там коронавірус чи інший вірус. Ви розумієте, що це чистішої води підстава була. Підстава, але коли ж люди це зрозуміють врешті-решт? Ну, ви хоч Шевченка прочитайте, панове українці, де він в поемі «Суботів» каже: не смійтеся, чужі люди, церква, домовина розвалиться, а з-під неї встане Україна. Дорогі мої, в головах треба церкву, ні-ні, не будинок розвалювати, ні, то прекрасні музеї, а в голові в себе церкви розвалювати, так дослухаємося ж до наших пророків, врешті-решт. Так. Ну, дивіться, я там зараз запитань вже не бачу, але якби хотілося б пару слів додати стосовно церкви домовина. І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить.
дивіться, які слова закінчуються. Ці слова щось ніхто не згадує взагалі, але вони не такі ж самі, ну, не такі ж самі важливі, як і те, що церква в домовині розвалиться. Тому хотілося б, щоб наші люди швидше змінилися, вийшли з-під цієї домовини і почали розвиватися, і зміниться світ на краще. Ще два слова. Ну, ми завжди от в передачах говоримо про те, що кожної людини, тож немає ні одної, жодної людини, жодної нема людини на планеті і всесвіті, ну, свідомої сутності, якої в центрі нема цього духовного джерела. Жодної. А чомусь людина біжить кудись і когось запитує, ну, зрозуміло, що дитиною вона пізнає світ, і вона цікавиться, і розвивається, і так далі. На жаль, оці джерела, які до дитини потрапляють, не завжди вирівнюють її сприйняття. Але от це насправді треба дослухатися до слів і дійсно зрозуміти, що кожен в повній владі володіти своїм і сприйняттям, і своїм вибором, і взагалі своєю долею, і своїм енергетичним комплексом. І от нещодавно все ж таки завжди звучать питання, як пізнати себе, як пізнати себе. Так, справа в тому, що у нас вже є все. І це тільки треба знати, і оце розвивати, і все. І тоді це... Так, і все почне працювати. І головне, що ця гармонійний стан людини, коли людина в радості приймає от свій світ і так далі, в неї все виходить. І тут не треба ніякої вищої математики. Абсолютно ніякої вищої математики не треба у пізнанні себе, у дорозі до себе. Звичайно, що воно відкривається різні моменти свого минулого і так далі, але все, якщо це все в прийнятті, то коли людина не осуджує себе, а тверезо, то дивиться на всі свої сторони і так далі, тоді все абсолютно відбувається в прийнятті і в розумінні, що це досвід. Кожен наш досвід нам потрібен. Кожне наше слово, ну, нам колись сказане, ми чомусь його сказали в даній ситуації. І тому це все треба прийняти. Тут і зараз прийняти просто. Подякувати тому, що все відбувалось так, як воно відбувалось. І тому сьогодні ми можемо, пізнавши себе таким чином, що от ми жили так, ми тоді так поступали, в нас було таке сприйняття, такий простір нашого перебування. І це і добре, що він був, а якби його не було, ну як мені не цікаво би було згадувати, а так є що згадати, прийняти оце все абсолютно в собі. І подякувати просто, подякувати. І це от прийняття, воно тебе ставить, тут не треба, і тебе ставить на твоє місце, там, де ти є. Тут і зараз, і все. І тому це, і ще раз кажу, що прийняття кожної людини, тому що це все досвід, кожної людини свій досвід. І вона виконує, грає свою роль, чи щоб пізнати саме от той досвід, от той ракурс. І ось так все відбувається. Хотілося б додати, що, скажімо, ці всі надздібності, які там хтось приймає, хтось не приймає, один читач довго тут думав, чи важливо це розвинути свою інтуїцію, вони якби присутні всім людям. Просто через СМІ ставляться, через фільми, через кінотеатр, через ту ж саму церкву, ставляться негативні різні програми, які це бачення закривають. Це можна порівняти з таким процесом, що от у вас є, наприклад, окуляри, вони прозорі, да? І хтось, а потім вони лежать, на них начіпляється пилюка, потім якийсь там листочок привик, потім ще щось злипалося, і в кінці залишилася якась щілинка, ви навіть не бачите, чи світло, то чи тінь взагалі, тому що все налипло. І потрібно оці всі переконання, які ви вважаєте, що це ваші думки. Це думки не ваші. Ми, до речі, сьогодні постараємося дублювати український фільм, американський вийшов, Out Shadows називається він. Ну, вихід із тіней, ну, із тіні.
і ми його викладемо на нашому каналі, щоб усі подивилися. Там йдеться про те, як у кінематографі, в Голлівуді і всьому, використовуючи воєнні технології, ну, роблять з людей біороботів тих. От закриваючи це бачення, я про окуляри, наприклад, говорив, да? Закриваючи зв'язок з Богом, щоб вони ну, сприймали, як зараз от сприймається нормально, що там сім'я у них однопола чи ще щось. Це все поступово проводиться, там є спеціальні технології, які це надають там. От, ну, без сумніву, що є якісь там люди, в яких це генетичні захворювання, але більшість людей там, мабуть, нормальних, просто таким чином вони собі проторюють дорогу до життя. І оцей фільм ми викладемо, подивіться його, будь ласка, він там годину всього десь 15 хвилин, я думаю, що ви багато зрозумієте. Але там ніяких відповідей не дано, там тільки дається шлях, щоб шукати. І ми також не даємо відповіді в основному, ми ділимося власним досвідом і надаємо вам шлях, в якому напрямку ви могли би, відкривши своє критичне мислення, зняти ті шори, от дивіться, ніхто вам ці окуляри не помиє, крім вас, це ваші окуляри. І якщо ви зможете зняти оці шори, так, тоді ви побачите справжній світ, справжнє світло і зрозумієте, хто ви є насправді. І того хотів би вам на завершення цієї програми побажати, щоб ви побачили цей справжній світ і щоб ми всі побачили справжній світ, діяли в справжньому світі, думали своєю головою, своє критичне мислення і були в дусі завжди. І щасти нам усім і вам усім. Пишіть нам коментарі. До нової зустрічі. До побачення. До побачення.